Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Наразі ми на прямому зв'язку з Анастасією Біляєвою, співзасновницею та організаторкою ініціативи «Знову» та викладачкою української мови та літератури. Пані Анастасія, вітаю вас. Зараз ми з вами поговоримо про ваш проєкт, який називається «Знову» з безоплатної підготовки до ЗНО. Зокрема, він для переселенців та тих, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Угу. Тож, розповідайте, який формат, як багато учасників вже долучилося, угу. Коли новий набір, чи є учасники з Дніпра? Так, ну дивіться, взагалі розкажу трошечки пару слів про нашу ініціативу. Ми волонтерська ініціатива, яка вже існує понад 2 роки. Ми виникли, ну як просто, ми були подружки-вчительки, які вирішили, яких дуже турбувало питання того, що багато дітей, особливо з тимчасово окупованих територій, вони реально не мають змоги ні спілкуватися українською, ні вчити українську історію. І нас це дуже сильно хвилювало, да, бо ну, цих дітей примушують ходити в російські школи, в українські школи вони вимушені вступати дистанційно, і це таке велике навантаження, і не завжди це реально. От нас це турбувало, і ми вирішили, як ми на своєму рівні можемо щось з цим зробити. Таким чином от виникла наша ініціатива. Перший рік це було ну, так достатньо камерно, у нас було не дуже багато учнів, ми зібрали волонтерів-викладачів і навчали успішно протягом цілого року наших студентів. На наступний рік ми вже розширилися, у нас вже було 30 наших підопічних і 17 викладачів, і цього року ми плануємо ще більше розширення. Наш план такий мінімум – це вже 100 учнів. Наразі ми відкрили набір в понеділок, і у нас вже є достатня кількість заявок з Дніпра. Теж зустрічали декілька, тому це класні новини. Будемо їх вже зовсім скоро відбирати. Перша хвиля у нас, здається, до 10 вересня, ще можна подаватися, можна встигнути. У нас працюють найкрутіші викладачі, тому що це, по-перше, професіонали своєї справи, по-друге, це люди, які готові на волонтерських засадах викладати так ті предмети, в яких вони експерти, бо вони теж відчувають, що це така важлива справа, і це те, що точно варто робити. І ну, маємо дуже позитивні відгуки і від наших самих учнів, і від їх батьків, особливо, коли вони вступають в університети. І так само від наших викладачів, адже ну, це така жива атмосфера навчання, підтримки. Все це є, і тому да, до нас варто долучитися. І це абсолютно безкоштовно для наших учнів, що важливо. Адже ну, ми спеціально працюємо так, щоб всі мали доступ до освіти. Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, детальніше про формат. Як занять, скільки годин на тиждень, як це відбувається? Ми готуємо дітей до ЗНО та НМТ онлайн. Виходить так, що діти можуть відвідувати заняття з різних предметів. Так, наприклад, одна дитина може записатися на українську мову, грубо кажучи, ще англійську мову, там історію і математику. І вона може відвідувати кожен з цих предметів. Одне заняття триває від 1,5 до 2 годин. Тому що ну, ми випробовували різні формати, це формат найефективніший, тому що у нас же дорослі учні, яким 1,5 години висидіти, 2 години цілком нормально, і наші викладачі використовують такі методики, щоб було цікаво навчатися, і це цілком посильно. Ще раз, навчання онлайн, одне заняття 1,5 години на тиждень, 2 години, і з одного предмета, але їх можна відвідувати декілька. Скажіть, будь ласка, власне, заняттяові через Zoom
Угу. Це групові заняття, дякую, що уточнили. Вони відбуваються не через Zoom, а через Google Meet, і ми наразі тестуємо платформу Discord в групах до 12 учнів, тому що це така найбільш оптимальна кількість учнів, да, щоб всім було комфортно навчатися. Чому використовуємо Discord або Google Meet? Тому що Zoom на тимчасово окупованих територіях не працює. Ми хочемо, щоб всі мали доступ до освіти, тому шукаємо альтернативні платформи так, і тестуємо їх. Заняття в невеличких групах – це, правда, небагато, порівняно із тим, як, наприклад, в школі, да, у нас відбувається заняття, це 30 учнів, і там вже щось таке зробити конструктивне майже нереально, тому ми все ж таки прагнемо до маленьких груп, і вони показують найбільшу ефективність, тому що тоді виходить не тільки вчитель навчає, а й учні навчаються один одного, з'являється групова динаміка, з'являється коло підтримки, адже наша мета, да, це не тільки, щоб у нас відбувалося, да, предметне навчання, а щоб наші викладачі були також підтримкою, так, щоб взагалі вся група, вона також була підтримкою для наших учнів і таким середовищем, де можна вільно спілкуватися українською, де відчувати, що у тебе є однодумці, що ну, це об'єднує, і тому так. Пані Анастасія, ви заговорили за те, що Zoom не працює так на тимчасово окупованих українських територіях. Як взагалі проблеми, чи є зі зв'язком у цих учнів? Наскільки їм важко підключитися? Адже ми розуміємо, що точно є багато, наприклад, тиску, і це все відбувається секретно, аби окупанти цього не бачили, їм відомо, на що вони спроможні. Так, це дійсно достатньо ризиковано. Ми завжди в нашій заявці просимо вказати, що ну, батьки також свідомі того, що відбувається. Ми просимо також контакт батьків, щоб точно убезпечити, ну, сторони, да, що це обидві сторони беруть на себе відповідальність за те, що от такі уроки відбуваються. Насправді, те, що відбуваються уроки в, там, в Google Meet або в Discord, це дуже важко насправді якось відстежити. І якщо наші учні відвідують ці заняття онлайн вдома, то для них це цілком безпечно. Ну, принаймні, по історіях своїх учнів ми знаємо, що для них це не у них не виникало через це якісь ризики чи проблеми. Про підключення. Які ще можуть бути перестороги і перешкоди? Це, наприклад, те, що наразі в більшості частині тимчасово окупованих територій також тривають активні бойові дії. Це означає, що багато де перебивається зв'язок, часом немає світла, немає змоги зарядити гаджети, немає змоги підключитися, тому що це або а, немає зв'язку, а б, тому що це небезпечно і зараз учні в укритті. Тому ситуації бувають різні. Ми завжди наголошуємо на тому, що безпека понад усе. І, наприклад, ну, якщо учня або учениці не вийшли підключитися, ми завжди надсилаємо якісь там додаткові завдання, ми записи також надсилаємо. У нас існує психологічна група підтримки для таких учнів, тому що теж вони стикаються з колосальним стресом, з колосальним, ну, навантаженням, так, на те, що із ними відбувається, і їм треба підтримка і в цьому плані. Тому у нас є також дружні до ініціативи психолог, який раз на тиждень, на два проводить такі психологічні кола. І ну, учні також їх відвідують, бо їм ця підтримка потрібна. Ми їм її надаємо. Чи були випадки, коли під час уроку фактично лунав якийсь вибух? І, ну, дитина це чула, і всі це чули.
Угу. Насправді я про таких випадків точно не знаю, щоб саме це під час уроку сталося, тому що зазвичай, коли щось є таке якесь загострення, то учні не підключаються і зрозуміло чому. Однак вони у нас є чати, так, спільні з викладачами, з учнями, і часто вони пишуть про те, що сталося, наприклад, вночі чи на ранок, пишуть про те, що їм страшно, або пишуть, ну, діляться своїми якимись переживаннями, пишуть радісно про те, що вони залишились живі. Ну, це скоріше не правило для всіх, да? Я не можу сказати, що, ну, це прям всі-всі учні у нас з тимчасово окупованих територій, це не так. Це якась певна частина учнів, які звідти, вони переживають такий досвід. Це не всі. І це жахливо, що, ну, все одно є ті, хто з таким стикається, тому що не у всіх є змога виїхати, так? І тут теж дуже-дуже багато є перешкод, тому ми намагаємось от якусь таку якусь стабільність, так, хоча б через уроки привнести, що ось там раз на тиждень ми збираємось, ми працюємо, ми підтримуємо. От, тому так. Чому все ж таки не так багато у нас учнів саме з тих територій. Багато насправді зараз виїхали за межі цих територій. Вони внутрішньо переміщені особи або поїхали за кордон. Зараз у нас дуже багато, більшість, напевно, це все ж таки внутрішньо переміщені особи. Однак наш фокус, так, і пріоритет, ми хочемо якомога більше дітей з тих регіонів, так, де найбільш складно отримати допомогу, найбільш складно чути українську мову. Ми хочемо допомогти саме їм, але також і усім, хто постраждав від війни в тій чи іншій мірі, або, ну, взагалі ті, хто не мають доступу до освіти безкоштовної, якісної, ми хочемо допомогти всім, наскільки можемо. Як зараз ви бачите, багато є охочих, саме, мабуть, так, на окупованих територіях, саме переселенців, які хочуть українську мову і говорити українською? Угу. До речі, теж цікаво, що більшість учнів наших, вони, ну, попри те, що вони з російськомовних сімей, з російськомовного регіону, всі вони стараються говорити українською на уроках. У нас це одна із умов, і у них прекрасно це виходить. Ми з цього радіємо. Вони всі співають українські пісні, кидають українські меми, дуже все це люблять, підтримують, і, ну, більшість із них правда починає відчувати себе українцями прям дуже дуже свідомо і класно. Це я також спостерігаю по своїх учнях там на роботі, також в і учні знову. Зараз все ж таки ви запитали ще також, да, про кількість заявок. В перші наші хвилі більшість у нас була все ж таки з саме з тимчасово окупованих територій. Наразі це, напевно, більшість поки це внутрішньо переміщені особи, але ті, хто перемістилися якраз таки з таких, скажімо, гарячих точок, так, з тих територій, які були окуповані ще з 14-го року, або, наприклад, стали окуповані після повномасштабного вторгнення. Так, тобто більшість учнів все ж таки це якраз і є наша цільова аудиторія, ті, для кого ми працюємо. І у нас на початку, ну, от ми відкрили збір, буквально набір, да, дітей, набір заявок в понеділок, і вже маємо немало відповідей. Це говорить про те, що попит існує.
будемо чекати ще, адже ну, допоки ми не отримаємо всіх заявок, ми не починаємо відбір, щоб всі були на рівних умовах. Тому всі ще можуть встигнути, хто хоче податися, і по тому, як нам учні пишуть свою мотивацію, чому їм важливо долучитися до нас, ми відбираємо таких найбільш мотивованих. І потім про це також свідчать наші викладачі, що вони, коли приходять до на заняття до наших учнів, вони всі вмотивовані, вони нікого не розважають, адже всі наші учні, вони заряджені на те, щоб вчитися, на те, щоб мати змогу вступити в український університет, і це все супер важливо і цінно. Тобто потрібно заповнити анкету та мотиваційний лист. Власне, посилання на анкету ми додамо в нашу статтю. З нами поділитися цією анкетою. На що б ще ви радили звернути увагу при заповненні заявки на долучення? І до якого числа, власне, можна зробити? До 10 числа можна подати до нас заявку на участь. В саму анкету вже включено питання про мотивацію, тобто окремого листа писати не треба, там таке питання буде. Якихось там пересторог немає, єдине, що спробуйте якось направду оцінити, скільки у вас часу є на підготовку. Не варто точно розпилятися на 5 предметів, якщо ви вже десь всередині відчуваєте, що хочете вчити, ну, там вам треба допомога тільки з 2 предметами. Тобто спробуйте реально оцінити кількість часу, який у вас є, і обрати саме ті предмети, де вам потрібна підтримка і допомога. Якщо ви супер не знаю, у вас суперскіли в навчанні, і ви можете потягнути 5-7 занять на тиждень з різними, за різними фахами, то добре, але я би радила все ж таки більше сконцентруватися на 3 основних предметах, які ви плануєте точно складати, які вам будуть потрібні, і обирати в заявці їх. От. Я вам дуже дякую за те, що ви робите, за величезний вклад, який вкладаєте в наших українців, які будуть відбудовувати Україну і які будуватимуть її щасливе, демократичне, незалежне майбутнє. Дякуємо дуже. Дякуємо, що запросили. Дякувалися за Анастасією Біляєвою, співзасновницею та організаторкою ініціативи «Знову» та викладачкою української мови та літератури. Власне, до 10 вересня ви ще можете заповнити заявки. Сьогодні на нашому сайті буде форма, будуть деталі. Тож, телеканал відкритий. Анна Гребенчук, дякую, що нас дивилися.